Збірна України з біатлону здобула бронзову медаль на Кубку світу у Фінляндії. Команда фінішувала третю у змішаній естафеті. Ірина Варвинець на своєму етапі була другою. Ольга Абрамова допустила кілька промахів, тому українці тимчасово випали з призової трійки. Але на останніх двох етапах чоловіки Сергій Семенов і Дмитро Підручний підняли команду на третє місце. На фініші наші ще й втерли носа росіянам, які стали четвертими. Перемогли французи, срібло у німців. Останній етап Кубка світу стартує у п'ятницю в Норвегії.